І до мистецтва доторкнутися, і здати кров. У Дніпрі відкрилася експозиція «Донорство – це про життя». На ній найкращі роботи міжнародного фестивалю конкурсу «Donor.ua Art Project». Роздивляючись малюнки, відвідувачі мають змогу дізнатися свою групу крові. Для цього організатори облаштували мобільну лабораторію. Усе для того, аби привернути увагу до проблеми донорства. Як це було, бачила наша Дар'я Пшенична. Виставкова зала прямо в холі торговельного центру. Десятки картин, головний персонаж яких – кров. Донорство – це про життя. Так називається експозиція, що вперше відкрилася у Дніпрі і моментально привернула очі до себе. Якраз картини мене заманили, красиві картини висять. Підійшов, подивився, поінтересувався. Не тільки насолодитися мистецтвом, але й здати аналіз. Таким бонусом міг скористатися кожен відвідувач. Зараз вірус-фактор. Це буде з капілярної крові. Можливістю швидко і безкоштовно дізнатися групу крові скористалася і дніпрянка Юлія. Каже, така акція змінила її погляд на донорство. Мене зацікавили з картини, які стоять тут. Я підійшла, подивилася, побачила, що тут проходить акція. І вона мене надихнула в майбутньому, можливо, стати донором і віддати частинку себе людям. Через картини організатори прагнули донести, що донорство – це не боляче і безпечно, а інтерактивом у вигляді аналізу крові зосередити увагу більшості людей. Донорство – це про життя, мистецький проєкт, мета якого – показати, що донорство – це красиво, цікаво, привернути увагу громадськості до дефіциту донорської крові. Будь-яка кров дуже важлива і дуже цінна, тому що кров – це ті ліки, які неможливо синтезувати, їх неможливо купити в аптеці. Потрібно, щоб людина прийшла, здала кров, і лише після цього пацієнт отримує цю рятівну рідину. Медики наголошують, донорів в Україні вдвічі менше, ніж треба. За статистикою, на тисячу людей необхідно 33 донори. Їх же всього 13. Ба більше, ця кількість щорічно зменшується. Аби стати рятівником та поділитися своєю кров'ю, є кілька вимог. Він має бути здоров, у нього не має бути гепатита, має бути нормальний гемоглобін. Тобто вище, ніж 120 у жінок, більше, ніж 140 у чоловіків. І все, може приходити. Перед тим, як здавати кров, можна випити сладкий чай. І все. А потім вже можна кушати. Виставка експонуватиметься до 2 березня. Відвідати її можна за адресою вулиця Нижньодніпровська, 17. Далі вона вирушить Україною. Дар'я Пшенична, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий».